На громадські проекти у Тернополі з бюджету міста виділять 1% від загальної суми. На 2017 рік це буде близько 5 мільйонів гривень. Брати участь у конкурсі проєктів мають право групи із 25 тернополян. Прийом заяв почне діяти з 1 жовтня. Відкрите голосування за пропозиції відбудеться у листопаді. Проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть профінансовані з міського бюджету у 2017 році. В цьому році ми почали працювати активно в початку року для впровадження в Тернополі системи громадського бюджету. Нам вдалося попасти до 7 міст в Україні, які виграли конкурс, і за рахунок Агенції міжнародного розвитку з Сполучених Штатів, тобто USAID, спільно з громадською організацією Київський інститут бюджету і громадських технологій, ми отримали право на отримання безкоштовного програмного забезпечення і проходження навчання, як реалізувати бюджет участі громади в місті Тернополі. І люди розробляють проєктну заявку по прийнятій формі, а далі подають її в ті самі сроки, коли у вас стартує конкурс. Тобто з 1 числа вони подають заявки либо в печатному виді, либо в електронну систему напрямую, авторизуючись і працюючи буквально у себе вдома з дивана. Після цього комісія, створена в місті, розглядає заявки. Детальніша інформація про те, як правильно подати заявку на конкурс проєктів, які для цього потрібні документи та інше, незабаром з'явиться на сайті міської ради Тернополя.